Ну а дівчину, скалічене тіло якої лежало у машині бойовиків Хамасу на відео, знайшли у соцмережах і її впізнали за татуюваннями на нозі. Терористи називали цю дівчину ізраїльською військовою, проте із огляду на її інстаграм вона ніяка не військова і мешкає взагалі у Німеччині, а в Ізраїлі ж вона відвідувала музичний фестиваль, і, зважаючи на коментарі на її сторінці, дівчини вже немає серед живих. Їй зламали руки і ноги і вбили пострілом у голову.